Україна, вилітають я внизу, по тобі грають невідоме горам ти, щоб бойні води котить ті сирени, крутила туриця, чеві мощі два іскриця, один білий, другий чорний, кожен смілий та проводий, гей, карпатські ріки наші, брата раба покораші. Під Карпатами пісне, тільки плесо розпростер, як полошки голуби, місте падає стрій, а вопаді чівчим душ, поспішає Толомуш, а радужим кожен знає, місто уж воно застає. Із Донбас, повстери комінчі, тінець, без переподи, шлях верстає і загодом, щоб з'єднати з тихим доном. Дніпрі стану на добро, осяває степ Дніпро, на зеленій навесні, просто диво навесні. На воски розпечаток, полтавчанки зорять граду, а рибало до весла, річка, річка, Прип'ять, Прип'яла. України крайні пух, омива західний був, як навчуся рахуватись, можу сторічок назватись, пізна рідні ухай. Грають ріки голуби.